Сьогодні ми продовжуємо наші бесіди, і моєю гостею в мистецькому арсеналі є Анна Новосад, міністр освіти і науки донедавна. Дякую, Аню, за те, що ти сьогодні з нами. Дякую тобі, Олесь. Це розмова, котра буде стосуватися розвитку людини, ролі інституції культури в розвитку і продовжуватиме цикл, який ми почали трошки раніше. Ми вже розмовляли про такі, так би мовити, теоретичні засади функціонування інституції культури з Володимиром Ярмоленком, філософом. І ми говорили з ним, зокрема, про моральні питання і добре урядування. І з Глібом Вишлінським, економістом, з яким ми говорили про економічні передумови роботи інституції, того, який внесок в економіку робить інституція культури і, власне кажучи, який її обов'язок теж з точки зору економіки. І мені би дуже хотілося поговорити саме з тобою про розвиток і те, яким чином людському розвитку сприяє, чи може це тільки наше таке побажання, може це якесь таке наше самонавіювання, що інституція культури впливає на розвиток людини. Мені би хотілося почути твою думку з боку освітянина. Тобто того, хто дуже добре знає процес і формальний також. Не тільки є користувачем, а теж є тим, хто розробляв і впроваджував те, як виглядає українська освітня система. Я нагадаю, що Анна була і залишається в якості експертки активною учасницею процесу «Нова українська школа», котрий, як мені видається, суттєво змінює підходи в школі. Отже, як ти думаєш, чи інституція культури є учасником цього процесу освітнього, чи вона впливає в якийсь спосіб, чи може вона би мала впливати інакше чи більше? Перш за все, Олесі, дякую дуже за запрошення, за можливість поговорити. І я особисто дуже сподіваюся, що реформа освіти, яка розпочалася кілька років тому, нова українська школа, буде продовжуватися, незважаючи ні на які політичні зміни, у тому числі через те, що, як на мене, це одна з можливостей культурним інституціям знайти якісь свої додаткові ніші і додаткові ролі. Якщо ми говоримо про ролі не лише культурної установи, а будь-якої іншої, це може бути і школа, і університет, то окрім того, що є де-юре, є і така певна собі де-факто роль, певна стратегічна ідея, яку ця установа для себе визначає. І ти точно знаєш, що для багатьох і університетів, і культурних організацій дуже часто кінцевим клієнтом може бути не студент чи відвідувач музею, а сам директор чи ректор. Так? І це, безперечно, зовсім інший контекст і зовсім інше завдання, яке перед собою ця інституція ставить. Але якщо ми говоримо про те, чим би я особисто хотіла бачити культурні установи в контексті нової української школи, загалом зміни системи освіти в Україні, то я би виділила, скоріш за все, три такі ключові речі. Перш за все, мистецтво, до нього дуже складно підійти, так? Ну, будьмо відверті. Так? Навіть гуляючи арсеналом, багато є таких доволі складних виставок, які ти з першого разу збагнути не можеш, та і з другого не можеш. Так? Тобі потрібен певний провідник, людина, яка, якщо не пояснить, то принаймні дасть якийсь поштовх до розуміння цього. І школа цього зробити, як правило, не може зробити це так, як може зробити культурна інституція. І от пояснення мистецтва, так, підштовхування до того, як же до нього підійти, це надзвичайно важлива роль, яку необхідно інтегрувати в освітній процес. І це ось та ніша, яку музеї чи інші культурні інституції можуть зайняти. Критичне мислення. Це те, на чому тримається один з таких стовпів реформи шкільної освіти, але не лише критичне, а й творче, так? Тому що можна аналізувати, критично мислити, критикувати, але також поряд і потрібно створювати, так? Необхідно творити. І що, як не мистецтво, яке є однією з, мабуть, найбільш суб'єктивних речей, так, може, власне, цю навичку, це вміння розвивати. І третя річ, яка може бути роллю культурних установ, і яку би я дуже хотіла, аби вона з'явилася, і з'явилася, зокрема, в партнерстві зі школами. Це роль такого майданчику для діалогу.
Так, в нас в суспільстві діалогічна форма спілкування – це не зовсім те, до чого ми звикли. Це не те, чому нас вчать. Так, у нас історично склалося суспільство таке дуже топ-даун, де немає місця багатьом питанням і складним відповідям. І ось цю таку певну авторитарну чи тоталітарну практику тих часів ми так потроху перенесли і в сучасність. І навіть школа сьогодні, це не є місце дуже часто, де люди ведуть діалог, де вчитель спілкується з учнем, де учень спілкується з вчителем. І якщо ми подивимося, наприклад, на лендскейп різних ініціатив культурних, соціальних в Україні, то дуже мало з них направлені саме на спілкування з тінейджерами, з підлітками. Так, от у нас є Українська академія лідерства, у нас є Аспен підлітки. Крім цього, я особисто знаю, безперечно, те, що робить Арсенал з молодшими, через неосвітній Арсенал. Крім цього, ініціатив дуже мало. Але насправді це і фізичний простір, який може надавати культурна установа, так і символічний, навчати все-таки ось цьому мистецтву діалогу, мистецтву спілкування, коли всі перебувають на рівні. Так, ось принаймні, якби ці 3 ролі культурні інституції взяли собі на озброєння, мені здається, це було б суттєве підсилення шкільній системі освіти. Знаєш, я власне теж спостерігаючи за шкільною системою і за тим, як ми, як Арсенал, співпрацюємо з шкільною системою, теж зауважила, що шкільна система дуже великою мірою відтворює цей такий ієрархічний, жорстко ієрархічний підхід. Але треба сказати, що і культурні інституції, і музеї теж великою мірою підтримують цей підхід. Це наслідок теж тривалої історії. Ось, скажімо, нам в Арсеналі доводиться докладати дуже багато зусиль для створення атмосфери приязності, в якій краще начебто відбувається будь-яка розмова. Мені видається, що ми не суспільство, якому приязність, така спонтанна приязність до незнайомих людей в будь-якій ситуації властива. Тобто для цього треба робити спеціальне зусилля. Так, це потребує зусиль, як будь-які зміни, і в першу чергу це зусилля задля змін самого себе. Так? Кожна школа, це ж не просто фізична коробочка, так? Це простір, який створюють люди. І от усі вони мають певним чином змінитися, аби змінити ось цю динаміку міжособистісних взаємин. Але окрім цієї спроби зміни над собою, мені здається, дуже важливо все-таки підтримувати і звертати увагу на тих першопрохідців, які все-таки цей процес ведуть вперед. Тому що коли розпочалась нова українська школа, все почало розвиватися таким екосистемним підходом. Так? От була невеличка група шкіл, які мали сміливість стати пілотними. Мали сміливість бути першими, хто візьме щось максимально невідоме для себе, щось, що з коліс починає впроваджуватися, і вони будуть першими. І коли почали з'являтися перші результати, коли почало вдаватися, коли ось ця мережа агентів змін, вчителів, вона почала розростати, то всі почали так, оглядатися. А раптом воно працює, а раптом, якщо ми спробуємо, і у нас теж стане краще. Тому ось ця культура все-таки кращих практик, вона показала свою дійсну дієвість. І ось формування культури вчительства, формування культури сучасного вчительства, яке, зокрема, промотують партнери Нової української школи, EdCamp, так, усі інші громадські організації, це надзвичайно така потужна сила. Тому просто тут хтось має бути першим. І от, наприклад, якщо чи мистецький арсенал, чи Національний художній музей чи будь-яка інша культурна установа в Україні зробить якийсь спільний проєкт чи зі школою, чи з рядом шкіл над тим, як інтегрувати мистецтво у шкільну програму, так, це буде, мені здається, це буде такою, точно буде історією успіху, тому що цього ніхто до цього не робив. Зараз школа, будь-яка школа може розробити свою освітню програму, де у нас буде обов'язкова галузь – це мистецька, так? Державний стандарт каже, що у нас має бути мистецька галузь. Школа має право запропонувати учням
все, що вона вважає за потрібне, якщо воно відповідає кінцевим результатам, визначеним в державному стандарті. Це такі дуже високорівневі речі. Тобто такого, як раніше, коли міністерство тобі спускає кількість предметів з годинами, з темами, з назвами книжок, які ти маєш прочитати, такого більше немає. І ось ця свобода, вона все-таки має заповнитися якимись новими цікавими спільними ініціативами. Ми зауважили це одного разу в рамках одного нашого курсу, котрий провадить вже не перший рік літературна лабораторія мистецького арсеналу, і це літературні курси для вчителів літератури. Тобто ми подивилися, де ми сильні. Наприклад, у мистецького арсеналу дуже добре розуміння літературного процесу в силу досвіду з книжковим арсеналом, в силу постійного зв'язку з літературною спільнотою. І наша літературна лабораторія, її очолює Оксана Щур, розробила цілу низку курсів для вчителів. Чесно кажучи, ми дуже ними пишаємося. Що зробила Оксана? Вона обрала абсолютно найкращих спеціалістів з різних тем, з різних університетів і сформувала з цього компактну програму в одному місці. Ти майже не можеш такого знайти в якомусь одному університеті. І ми якраз дуже гарно працюємо з цим з Прометеусом. Це такий спільний проєкт, де якраз Прометеус використовує цю програму як один з своїх продуктів для вчителів. Що ми зауважили? По-перше, треба сказати, що це в принципі цікаві дуже історії, де розповідає, наприклад, Таня Огаркова про Сартра і Камю. Ростик Семків, котрий говорив, наприклад, про Шекспіра, Віра Агєєва, котра говорила про українських класиків, зокрема про Лесю Українку. Тобто це і класика світової літератури, і класика української літератури. Це дуже глибокі, дуже цікаві, захоплюючі лекції. І що ми помітили? Ми один раз працювали з вчителями, котрі, так би мовити, були зобов'язані пройти курс підвищення кваліфікації. І вони виявилися дуже-дуже немотивованими, навіть попри справді цікаві лекції. Ми вирішили від цього відмовитися, і ми робили оголошення відкрите для всіх зацікавлених, і зовсім змінилася атмосфера. Це підтверджує твою тезу про те, що вчительська свобода має величезне значення. Але до свободи, я не знаю, на жаль чи на щастя, до неї необхідно звикнути, і нею необхідно навчитися користуватися. Тому що якщо всі роки незалежності вчителів заганяли на обов'язкове підвищення кваліфікації в інституті післядипломної освіти, і там вони сиділи і сумували, і слухали якісь абсолютно нудилися, чудове українське слово, і потім їм там видавали якийсь папірець, то це, на жаль, немало, як правило, я не хочу узагальнювати, але як правило, це мало спільного з справжнім професійним зростанням. Але це одне, а друге, я абсолютно переконана, що коли мистецький арсенал робить подібні програми для вчителів, це неймовірно підвищує їхню, скажімо так, власну самооцінку. Вони розуміють, що вони стають важливішими. Якщо найкращі музеї, виставкові комплекси країни роблять щось для вчителів, це означає, що вчителі важливі. Це означає, що з ними необхідно взаємодіяти. Для них це має дійсно велике значення. Цього відчуття неможливо отримати, коли ти йдеш на підвищення кваліфікації в інститут післядипломної освіти. Тобто це абсолютно два різні світи. Тому це просто один з таких важливих нюансів, про які потрібно пам'ятати. Вони можуть одразу не відреагувати, тому що звикли до певного формату, але насправді крок за кроком це дійсно дає свої результати. Я ще повернуся на секундочку до підлітків, бо ми теж багато зосереджуємося на роботі підлітків. І ось назва «Неосвітній арсенал» вигадала наша підліткова рада. Це, власне кажучи, така, я не знаю, як це добре назвати, щось на кшталт клубу, де молоді дорослі у віці від 13-14 років беруть участь в якійсь роботі арсеналу. Вони часто працюють як волонтери, наприклад, на книжковому арсеналі чи неосвітньому арсеналі. І ось наш освітній відділ минулої зими поставив їм питання, як назвати фестиваль, котрий має освітній характер, але начебто це не так, як ми звикли. Це не має бути освіта через примус. Це має бути освіта через
щось інше через інтерес, цікавість. Я люблю слово насолода, хоча треба сказати, що моя команда жартує з цього. Отже, відповідь у наших підлітків, нашої підліткової ради була, власне, така, що ніхто не має здогадатися, що йдеться про освітню подію. Ну, вони, звичайно, іронічно до цього підійшли і назвали це, давайте назвемо це прямо неосвітній арсенал. І це якраз була оця гра про те, якою ми собі уявляємо, або яким ми собі уявляємо освітній процес. Як ми в нього включаємося і які це викликає емоції. Знаєш, ще одна річ стосовно музеїв. Зовсім недавно CEDOS, аналітичний центр, завершив дослідження дозвілля в менших містах. В обласних центрах, але в менших містах. Ти, напевно, бачила. Я так, про молодь, так? Так. І підтвердилася теза, яку давно знають всі музеї, і хтось з цим бореться, хтось просто скрушно приймає. Великою мірою люди не відмовляються від відвідання музеїв через дуже поганий дитячий досвід. Коли діти пам'ятають, що вони відвідували музей в атмосфері примусу, їм нічого не дозволяли, і це було страшенно неприємно. Жахливий досвід дитячий. І отже, як зробити так, щоб цей досвід був не жахливим? Це, між іншим, страшенно складно, тому що вже очікування сформовані таким чином. Ось наш освітній відділ, наприклад, просто цілеспрямовано зайнятий саме цим. Ми навіть створили цей простір для зовсім маленьких дітей. Він у нас називається від 0 до 4. Для того, щоб і такі маленькі діти, ну, люди, звичайно, і їхні мами, і тати теж могли якось знайти для себе місце і простір. Коротко кажучи, це величезне завдання для будь-якої культурної інституції, як і для школи. Безперечно, на нас впливає багато речей, які є в нашому житті, як то чи мистецький арсенал, чи будь-які інші культурні установи. Так, головне, так чи інакше прививати собі ось цю звичку, відвідувати, навіть якщо воно тобі перший раз не зайшло, другий раз складно, третій, але все-таки ось ця звичка взаємодії з культурними інституціями, вона має формуватися. Але для цього вони мають існувати. Якщо у нас не буде нічого, так, то ця звичка вона не візьметься ні звідки. Тому особисто мене зараз страшенно радує те, що якщо ми подивимося на мапу культурних проєктів, маленьких, великих, середніх, неважливо, які підтримуються державою через Український культурний фонд, так, їх стає все більше і більше і більше. І вони дають можливість доторкнутися до абсолютно різних форм мистецтва, про які я раніше могла б навіть і не здогадуватися, чи підходів до інтерпретації певних речей. І це політика, яку держава має підтримувати. Громадяни мають мати можливість якось з цим мистецтвом, з культурою стикатися в щоденному житті. Якщо цього не буде, то, власне, і результату не буде. Але все-таки одна справа – це вже дорослі люди, інша справа – це ті маленькі діти, які йдуть в школу, і ми можемо зробити точно ще більше, аби не дати їм ось цей травматичний досвід примусу. Так? Примус не дорівнює обов'язку. Так? У нас освіта є обов'язковою. І це з одного боку це визначено Конституцією, з іншого боку це такий певний суспільний договір, так, що ми як громадяни, ми вирішили, що нам освіта потрібна, ми всі хочемо, щоб всі через неї пройшли принаймні школу, так, аби от ми були такими собі адекватними жителями нашого полісу. Так. Але це не означає, що цей обов'язок він має дорівнювати примусу. Так. Все-таки необхідно формувати розуміння, що навчання, вміння вчитися – це все-таки воно пов'язане певною мірою з задоволенням. Дитина, яка йде у школу, вона має відчувати себе в цьому просторі безпечно, вона має відчувати себе в цьому просторі щасливо. І це дійсно те, що можна створити, і це те, що вже створюється через нову українську школу. Якщо ми подивимося на дослідження НУШ, ми в 2019 році завершили перше моніторингове дослідження, то 87% батьків, діти, яких входять в класи нової української школи, кажуть, що їхні діти приходять додому щасливо. Так? Це велика зміна. Це величезна зміна. Так? Тобто вони приходять нестресованими, вони хочуть повернутися назад. І це все через те, що змінюється підхід до взаємодії.
Вчитель не є кимось, на кого діти отак дивляться, так, коли вчитель там стоїть і щось крейдою на дошці пише. Ні. Це зміна формату навіть фізичної, так, взаємодії. В них є ранкові формати, так зване ранкове коло, так, коли всі сідають в коло і діляться тим, який у них настрій, що вони вчора робили, що вони планують робити, що вони будуть робити сьогодні на уроці. Тобто формується певна культура навіть взаємодії, так? Взаємодії з іншим своїм другом чи подругою. І таким чином це ті такі, знаєш, з одного боку, здавалося б, елементарні практики, але вони формують геть іншу атмосферу у класі. І ось оцю зміну взаємовідносин між вчителями і дітьми, учителями надзвичайно важливо зберегти і продовжити надалі. Так? От нас через 2 роки чекає нова українська школа в 5-9 класі, так, на рівні базової школи. Ми досі не знаємо, якою вона буде. І от це мене страшенно лякає. Мені здається, що інституціям культури точнісінько, так як в школі, треба робити ті самі зусилля, зусилля створення приязного клімату, зусилля з інтерпретації, зусилля, котрі вказують на те, що відвідувач не є якимсь таким об'єктом, який прийшов захоплюватися тільки піднесеним, хоча досвід піднесеного в музеї, наприклад, чи, скажімо, в оперному театрі важливий. Це один з потрібних нам досвідів. Нам потрібен не тільки горизонтальний і демократичний досвід, нам потрібен і досвід переживання чогось більшого за нас. А це дає, наприклад, історія мистецтва чи велика музика, якісь такі речі. Ось, власне кажучи, це завдання так само стоїть перед інституціями культури, і багато з них робить величезну купу спроб. Скажімо, одна з програм, в котрих я була споживачем як мама, ще до того, як прийшла працювати до мистецького арсеналу, це була програма Національного художнього музею, яка називалась «Стратегія візуального мислення», де діти дивилися на 1-2 картини і говорили все, що вони думають. Це було страшенно смішно. Дітям було прекрасно. В них були інтерпретації абсолютно фантастичні, часом дуже кумедні і навіть дотепні, навіть в спосіб такий, знаєш, коли мала дитина може пожартувати дотепно. Ця програма досить, я думаю, мала досить помітний вплив на якусь невелику групу дітей, зрозуміло, бо це не так багато дітей можуть пройти в одному музеї через таку програму. Її вела Марина Скирда тоді в художньому музеї. Зараз вона веде аналогічну програму в Довженко-центрі, говорячи про кіно з дітьми. І так само ми намагаємося, скажімо, наша Софія Рябчук докладає з своїми колегами, докладає дуже багато зусиль для того, щоб створювати такого типу програми для дітей. Але мені видається, що школа не допрацьовує потенціал гуманітаристики в принципі. Це теза, котру я повторюю часто, але вона мені видається страшенно очевидною. Наприклад, коли йдеться про оце славнозвісне критичне мислення. Бо критичне мислення – це якраз можливість подивитися на якусь ситуацію під різними кутами, під різними точками зору, порівняти різні судження і навіть застосувати якесь уявлення про те, що таке істина, чи взагалі істина можлива. Це все дають гуманітарні предмети, зокрема література і так само мова. Я не знаю, чи ти звертала на це увагу, але мені здається, що ми вивчаємо, наприклад, мову як технічний предмет. Тобто це набір правил або розбір, цей звуковий розбір слів, котрий зовсім не стимулює висловлювання. Це просто технічне завдання. І в цьому сенсі, мені видається, ось ми, власне, і робимо це зусилля, працюючи з вчителями літератури, щоб допомогти їм використовувати більше потенціал літератури для роботи з дітьми. Але це ще не дуже поки що працює. Як ти думаєш? Чи ти взагалі погоджуєшся з цим? Я абсолютно погоджуюся з цим напрямком мислення. Я просто доповню. Мені здається, що однією з проблем, яка зараз дуже потихесенько має можливість бути виправленою, є ось ця фокусування на предметах. Так? От у нас є предмет, у нас є мова, у нас є 2 літератури, так? І вони дуже часто не пересікаються. Так? Українська література і зарубіжна, вони в різних світах живуть. Діти, як правило, не знають, так, що той чи інший письменник чи поетеса жили
в один той самий час в Україні, і їм складно взагалі зрозуміти якісь історичні паралелі, культурні паралелі між країнами, між суспільствами. Так само є ряд інших предметів. І так сталося, що ці предмети вони були атомізовані. Так? Тобто в нас, якщо ти вивчаєш якесь явище на фізиці, тобі буде складно його якось зрозуміти на хімії, так? Чи в біології. Тому що це все окремі якісь царства, які між собою не пересікаються. І тут дуже важлива річ, яку страшенно необхідно впроваджувати, це інтеграція предметів. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, мистецтво, і я вже казала, що от в новому карікулумі для 5-9 класів, який, благо, нещодавно був таки затверджений, є, наприклад, мистецька галузь. Вона має такою просто червоною ниткою проходити те, що може, якщо школа того захоче, якщо вона візьме на озброєння ту чи іншу освітню програму. Так, ця мистецька галузь, вона має проходити або може через усі предмети. Тому що через мистецтво можна вивчати історію, через мистецтво можна вивчати літературу, через мистецтво можна вивчати геометрію, я не знаю, що насправді можна вивчити через саме мистецтво можна теж вивчати. Саме мистецтво, так. Це окрім очевидного. Так? Але тут дуже важливо, щоб були ось ці такі піонери думки, які можуть запропонувати ось цей продукт школам. І це, знову ж таки, повертаючись до питання першого, якою може бути роль культурних інституцій. Саме ось пропонувати ось цей якийсь трішки інший освітній продукт. Як можна викладати певну історичну епоху, так, через мистецтво. Так? Тобто це можуть бути якісь елементарні речі, просто урок історії в художньому музеї, так? Чи урок математики в художньому музеї. Тут просто цей Blue Ocean, так, нових ідей. Ми намагалися щось таке робити досить успішно саме історично, тому що ми все ж таки не історичний музей. Але минулого року ми організували виставку, створили, власне, і дуже пишалися, яка називалася «Дивовижні історії Криму». І це була виставка про історію Кримського півострова приблизно до завершення російсько-турецьких війн. І виявилося, що це якраз дуже цікава школа, тому що це тобто ми намагалися це розказати в спосіб, звичайно, політичний. Неможливо говорити про Крим в спосіб неполітичний. Це для нас, для України, це загалом величезна така рана, так? Яка теж має політичний характер. Але ми намагалися про це говорити, про Крим, говорити в спосіб цікавий, показуючи, які найдавніші знахідки археологічні тут, і про що вони свідчать, і якою була форма Керченського півострова, і які рослини там ростуть. І, наприклад, як жили скіфи, сармати, кімерійці і інші давні народи. І яким чином Крим був пов'язаний з материком. Те, що Крим зараз не пов'язаний з материком, це дуже аномальна ситуація. Подібної ситуації не існувало. Отже, це було якраз дуже гарним матеріалом для розуміння історії в такий дуже намацальний спосіб, коли ти можеш подивитися, як виглядали ці дворяни, ця шляхта польська з їхнім сарматським міфом, в що вони були одягнуті, і звідки взагалі такий міф з'явився, і що значить сарматський. Тобто це такі я деталі, все згадую, але це непогано працювало. Я впевнена, що дуже очевидно, що, скажімо, історичні музеї можуть бути в цьому таким цінним партнером для школи. Але ось цікаво теж подивитися на власне оцей такий мистецький вимір мистецьких інституцій, особливо коли йдеться про сучасне мистецтво. Найскладніше для розуміння вчительською спільнотою в цілому. Не лише вчительською. Напевно, так. Я думаю, що це великою мірою пов'язано з відсутністю цього масиву культури в нашому досвіді впродовж десь 30-х років Радянського Союзу. У нас, звичайно, було інше мистецтво, але не те, яке виросло в Західній Європі там, в певний період. І наше сучасне мистецтво має все-таки зв'язок із українським контекстом, і з західноєвропейським. Отже,
Це складно досить розуміти, і я помічаю, що вчителі намагаються уникати розмови про мистецтво ХХ століття, десь завершуючи кінцем 19 століття, оце було справжнє мистецтво, а потім воно закінчилося з якихось причин. Це дуже важко долати. Мені здається, загалом сучасне мистецтво складно дається не лише вчителям, так? Мені особисто також доволі складно інколи інтерпретувати, що ж хотів сказати митець. І тут, знову ж таки, ми про це говорили, культурна установа може виступати таким певним провідником. Але, знову ж таки, і я думаю, що ні Арсенал, ніхто інший не може пояснити сучасне мистецтво чи будь-яке інше в певний догматичний спосіб. А тому саме сучасне мистецтво – це просто чудовий майданчик для тренування ось цього критичного мислення, для тренування навички обґрунтування власної позиції, так? Та інтерпретації власних емоцій, тому що якщо дивишся на багато сучасних інсталяцій, так, чи певних перформативних виставок, ну, дуже часто бувають дуже різні емоції, так, від такого якогось страху до огиди, до захоплення. Це все емоції, які потрібно теж розрізняти, навчитися ними керувати, розуміти їх. Так? І це теж те, що ставить на меті реформа шкільної освіти, так, нова українська школа, розуміння своїх емоцій, свого емоційного стану. Тому сучасне мистецтво, до нього можна підійти, тобто можна зізнатися собі, так, ми його не розуміємо, але давайте це нерозуміння в тому числі використаємо як інструмент для того, аби ось ці навички і вміння, які ми розуміємо, що є важливими в сучасному світі, відтренувати спільно з музеями, так, в такий спосіб. Я хочу зараз розвернути трохи нашу розмову і запитати в тебе таке. Ми зараз весь цей час говорили про музей і взагалі про інституцію культури, про оперний театр, скажімо так, як про інституцію, спрямовану на розвиток і освіту. Так, подібно, як працює школа чи університет. Чи це завжди так? Як ти думаєш, впродовж 19-го року тривали бурхливі дискусії про те, чи інституція культури має бути рекреаційною інституцією, де людина отримує насолоду і навіть просто задоволення, бо насолода вона не обов'язково пов'язана з тактильним задоволенням. Чи ця інституція має вимагати певного зусилля, не знаю, такого самоперевершення. Чи ні? Чи це самоперевершення, це надмірно все ж таки? Благо, в нас є дуже різні варіанти культурних установ, так, на дуже різні смаки, але я щиро переконана, що жоден музей не може бути торгово-розважальним центром, так, куди ти ходиш за легкою здобиччю, яку легко побачити, здобути, отримати, перетравити і все. Так. Тому, власне, ось це додаткове зусилля, за рахунок якого ти зростаєш, це та додана цінність, яку мають надавати, на мою думку, культурні установи і не лише. Тому для мене особисто тут певної дискусії точно немає. Тому що інакше навіщо тоді музеям існувати? Просто розважати публіку? Ну, мені здається, це занадто спрощена роль і функція культурних установ. Але якщо ми говоримо про школи, мені здається, тут дуже схожа тенденція. Вже який рік триває дискусія, а яка роль, так? Ну, не лише школи, університету. Роль університету зараз шаленими темпами переосмислюється, так? І це нормально. Чим, як ти думаєш, яка роль університету? Це більш фундаментальна освіта, чи це прикладна освіта, яка дозволяє тобі легко і швидко конкурувати на ринку праці? Я дуже рада, що реальність дає можливість не обирати, тому що в нас є і такі університети, і такі. І це університети. Звісно, але що важливо для університету? Не гнатися за бажанням бути і дослідницьким, і прикладним, і те, що називається teaching university, так? В умовах обмежених ресурсів різного типу це дуже складно. І якщо женешся за всім, то є якби шанс, що ні те не отримуєш. Тому університети, як правило, обирають собі
певну нішу. Ну, наприклад, Києво-Могилянська академія – це такий собі класичний liberal arts університет. Так? З більш фундаментальним підходом. З більш викладацьким таким підходом. Так? Тобто більш такий teaching university. Звісно, вони хочуть розвиватися як дослідницькі університети, але бути суто дослідницьким, ну, скоріш за все, це не, я не хочу за них відповідати, але скоріш за все, це не зовсім їхня роль і мета. Але загалом, якщо ми говоримо про роль університету, раз ми вже заговорили, то для мене ключове, що точно має робити університет, це продукувати нове знання. І що дуже прикро, що в нас зараз в українському суспільстві університети в тому стані, в якому вони є, їхня більшість, вони давно перестали це робити. Тобто вони щось відтворюють, вони щось ось це відтворене запаковують в голови студентів і все. І це знову ж таки повертаємося до питання номер 1, а яка роль? Є ще питання дуже для університетів спільне з інституціями культури, зокрема з музеями. Це має бути, це ще інституції, де дозволене вільнодумство. Це місця вільнодумства, воно там має існувати. І професори, і студенти повинні ставити незручні питання. Повинні дискутувати щось, що може виходити за межі прийнятного консенсусу суспільного. Тут мусить відбуватися якісь таке випробовування меж. Мені видається більш цінним в університеті вивчати філософію, історію культури для гуманітарія, я зараз маю на увазі, ніж менеджмент мистецьких проєктів. Значно. Тому що щось таке, як менеджмент мистецьких проєктів, це прикладні навички, котрі вивчаються впродовж інтернатури відносно швидко. Але оці знання такого традиційного характеру більше неможливо так підігнати пізніше, десь там паралельно до іншого. Я цілком згодна, і, як на мене, це питання не лише для гуманітаріїв. Тому що ну так, у нас зараз супертехнологічно розвинений світ, але через ось цей розвиток технологій виникає все більше і більше і більше етичних питань. І якщо ми просто заганяємо себе в парадигму, що ну, ми технарів готуємо, а думати це зараз поки що не на часі, то Радянський Союз. То рано чи пізно ми зіткнемося з ситуацією, коли ми не можемо дати собі відповідь на питання, чи ті чи інші речі там зі штучним інтелектом, там з етичної точки зору, чи вони є доцільними, чи вони є доречними, чи вони є корисними для суспільства. Тому те, що ти назвала фундаментальними, скажімо так, дисциплінами, я абсолютно переконана, що це має бути не лише для гуманітаріїв. Так, я мала на увазі теж математика, наприклад. Залежить, в чому ти спеціалізуєшся. Я як гуманітарій, мені легше набагато описати, розумієш, кюрикулум гуманітарія, звичайно. Але, власне, я тут ще хочу зробити маленьку дегресію до того, що ти сказала, що якщо ми не будемо вивчати, наприклад, філософію, історію, то ми в якийсь момент не зможемо відповісти собі на складні етичні питання. Але це ми вже з цим зіткнулися. Тому що радянська освіта була збудована таким чином, що ти можеш шукати нових відповідей в технічних дисциплінах, там, де потрібно збудувати новий реактор, чи новий завод, чи навіть розв'язати нове рівняння. Але ти не можеш шукати глибоко і вільно в гуманітарних дисциплінах, тому що там уже є доктрина, марксизм-ленінізм, який, в принципі, описав уже світ. І ти не можеш знайти нову теоретичну рамку. Це призвело до неможливості мислити, наприклад, про моральні і етичні питання чи якісь екзистенційні ширшим колом, ніж, 10 якихось таких академіків чи дослідників, не знаю. Це так само величезна проблема, яка має теж політичні наслідки для нас, як суспільство вже зараз. Ну і додам те, що всі ці 70 страшних років радянської влади систематично і винищувалась так, інтелігенція, і систематично приховувалися ті таланти, які є. Так? Тобто ти казала, що вчителі, вони, для них мистецтво закінчується там в кінці 19 століття, а 20-те дається складно. В тому числі воно дається складно, тому що ми не знаємо, так, хто були ці письменники, хто були ці поети, ці художники, ці скульптори. Особливо, якщо ми говоримо там про
період після 50-х років, 60-ті, 70-ті, і ось піднімати те, що було українським, те, що було українською культурою, надзвичайно важливо. І повертати це в тому числі в освітні програми, так? В Цікаво, що вивчення радянська літератури. спадщина, власне, така загальнорадянська теж має значення. Це теж треба розуміти. Ну, як безперечно, знаєш, я критично ставлюся до такого нігілізму певного, так, коли ми в такому пориві забути страшне минуле, трощимо мозаїки і робимо інші доволі дивні речі з точки зору адекватності. Вони емоційно зрозумілі, можна би сказати. Емоційно так, але недалекоглядні. А давай поговоримо трошки про гендерні питання. Я колись слухала твій виступ на Ялтинській конференції, і ти була єдиним членом уряду, який чітко висловлювався про гендерні питання, і, власне кажучи, я би сказала, позбавлено стереотипів в цей час. Ми весь час ведемо моніторинг соціологічний того, чому люди до нас приходять, який портрет нашого відвідувача. Ми бачимо, що в нас в культурних інституціях, так само як і в читанні, наприклад, основним нашим співрозмовником, основним відвідувачем є жінка. Це в нашому випадку це молоді жінки з вищою освітою десь до 35 років, переважна більшість. Подібно набагато більше читають, не знаю, чи читають, купують книжок. Набагато більше купують книжок жінки. Чому так? Чому ось все, що стосується цього м'якого саморозвитку, де йдеться не про практичні скіли, а, власне кажучи, про, не знаю, розвиток свого критичного мислення, знання історії, тобто розуміння контексту, розвитку систематичного мислення, коли ти можеш це поставити в певний контекст. Чому це в нас стосується жінок? Це загалом більше розмова про культуру читання в Україні. Я тут трохи буду такою занудою і скажу, що аби точно відповісти на питання, чому і що робити, все-таки нам потрібно більше досліджень. Ми маємо краще розуміти, в чому причина цієї, не проблеми, а цього явища. Так? І от минулого року, в кінці 2019 року, з'явилося перше дослідження по Україні ПІЗа, так, в якому Україна взяла участь. Це такий еталон освітніх вимірювань, так, де всесвітні, так, де бере участь 80 країн. І от нас не порівнюють, нас порівнюють з самими собою, але дають нам і якісні, і кількісні оцінки нашої системи освіти. І один з таких найцікавіших результатів, які ми отримали, полягає в тому, що дівчата, це 15-річні підлітки, так, які брали участь у тестуванні, дівчата читають рівно на рік краще, ніж хлопці. Що це означає? Читання – це ж вміння аналізувати текст, вміння його сприймати, інтерпретувати, так, тобто розвивати ось цей набір навичок. І ось читання дається дівчатам значно краще. І якщо виміряти його в академічному такому вимірі, то це дорівнює року навчання. Це означає, ми не знаємо точно чому, так, ПІЗа не ставила питання чому, тому я і кажу, нам необхідно глибше копати, так, аби зрозуміти. Але це означає, що або хлопцям це не цікаво те, що вони читають у школі, так, або вчителі, педагоги мають шукати якісь інші підходи до діалогу з хлопцями, так, на уроках літератури. Це що стосується школи. Величезний вплив має сім'я. Та сама ПІЗа, до речі, показала, що найкраще вміють читати ті діти в сім'ях, в домівках, скажімо так, яких є книжки. Тобто навіть не факт, що їм батьки читають, а в них просто вдома є книги. Так? Тому ось вплив сім'ї, він є надзвичайно великим. Тому ми достеменно не знаємо, так, чому саме так, але ми можемо припускати, що аби все-таки хлопці були більш схильними до читання, нам потрібно і переглядати те, що і як ми читаємо у школі, що і як вони читають удома, як у нас виглядає загалом ринок літератури для
ну, я не хочу сказати для хлопців, але література, яка їм цікава. Так? Це можуть бути комікси, це може бути щось інше. Так? Але якщо в тебе 80% книжкового продукту заточено на жінок, то ти і матимеш цей результат. Так? А це дуже цікаве питання. Чи заточений цей продукт на жінок? Я не знаю. Я не знаю також, але я, можливо, спекулюю, але я ж кажу, аби знати достеменно і пропонувати якісь варіанти рішень, нам все-таки необхідно дещо глибше купнути в аналіз цього питання. А чи не думаєш ти, що це може бути пов'язано з розподілом престижу всередині суспільства? Які заняття вважаються престижними і такими, на яких можна збудувати своє майбутнє для чоловіка, і які заняття вважаються такими ж для жінки? Такий стереотип, безперечно, є, на жаль, поки що. Так? Тобто жінки у нас обирають якісь менш, наприклад, технічні напрямки. Так? Хоча, до речі, до слова, якраз ми вже заговорили про гендерні різні речі, дівчата навіть трішечки краще здають математику на зовнішньому незалежному оцінюванні в 11 класі. Але потім, коли обирають напрямок навчання в закладі вищої освіти, то всього 25% дівчат обирає технічні спеціальності, 75% тих, хто йде навчатися на перший курс, це хлопці. Да? Тобто сила стереотипів, вона просто шалена. Да? І це те, з чим потрібно працювати. Але тут все-таки я би на перше місце ставила сім'ю і вплив батьків. Тому що, як показують різні дослідження, фінальне рішення, так, як правило, приймають саме батьки з точки зору подальшої освітньої траєкторії. Так, мами. Тобто жінки, ти бачиш, дуже спроможні в такий спосіб. Тобто жінки, котрі більше читають. Спроможні, так, але вони певною мірою реплікують свій досвід. Так? І це не завжди це не завжди означає, що це добре для їхньої дитини. І що самі жінки досягають того, чого би вони могли досягнути, якби інакше ставили цілі. Мені видається, що ця розмова про гендерний розподіл всередині, не знаю, зацікавлень до інституцій культури чи до якихось предметів шкільних страшенно цікавий. І коли ми будемо знати, а за якісь 3-4 роки, я думаю, ми будемо знати більше, тому все ж таки багато людей це досліджує, попри все. Мені видається, що ми багато цікавого довідаємося теж про своє суспільство і про свою історичну траєкторію. У мене є нічим не підтверджена гіпотеза, що цей розподіл інтересу пов'язаний з індустріалізацією. І з тим, які професії були доступні чоловікам. Пам'ятаєш класифікатор професій, де жінкам заборонено маса всього? Благо, на жаль, класифікатор існує, але благо, кількість заборон для жінок зменшується. Так. І як, скажімо, жінки військові. Ще недавно це була зовсім якась така дивина. І мені видається, що це буде змінюватися теж через приклади. Бо приклади змінюються. Інакші приклади зараз, скажімо, моя донька-підліток має інші приклади перед собою, ніж мала я. І за якісь 10 років наступні підлітки будуть мати ще інші приклади. Але знову ж таки змінюється і підхід до читання. Так? Я не тільки навіть про читання, але загалом про це схильність до практичного і непрактичного знання. Знання, яке видається таким, яке можна застосувати швидко, і знання, яке невідомо, як його застосувати. Щось таке, як знання, не знаю, про історію Київської Русі. Власне, повертаючись до змін в системі освіти, це одна з речей, яку намагається виправити нова українська школа. Що нам досить уже запихувати дітям в голови просто певну суму знань. Так? Нам потрібно додати до знань, до цього ядра знань ще і компетентності, вміння і навички. І вивчення, і аналіз чогось, що ти назвала непрактичним, може в кінцевому результаті, так, але в довгій перспективі, дати дітям значно більше, так, тому що вони розвинуть свої нейронні зв'язки, свої аналітичні здібності таким чином, що це їм більше допоможе для вирішення складних життєвих ситуацій, аніж знання якоїсь технічної речі, яку можна тепер в Гуглі прочитати. Я дуже рада, що саме ти урядовець в питаннях освіти.
Але на сам кінець я би хотіла тебе запитати або попросити так помріяти трошечки. Якби ти собі уявила таку якусь ідеальну інституцію культури, котра має мати значення для життя людей. Чи то ми говорили і про розвитковий, і рекреаційний, і, не знаю, може якийсь інакше. Як би ти її собі уявила? Що це за інституція? Як вона виглядає, функціонує? Кажуть, що необхідно одразу говорити про те, що перше спало на думку. Так, для мене в умовах українського суспільства надзвичайно важливо, аби культурні установи були осередками такого публічного простору, так, аби вони давали можливість навіть фізично так бути відкритими, аби люди могли збиратися. І от для мене надзвичайно важливо, аби культурні інституції, які в Україні, і не лише, це також стосується і шкіл, і університетів, і наукових установ, аби вони були відкритішими до тих, для кого вони мали би працювати. Дякую. Дякую тобі.